неначе не митий пісю. Все, сьогодні показує, що ролик не надо. Туди йди. Поки в Америці ставлять ставки, виграє Україна чи програє, що я однозначно засуджую, ми оглянемо польський пайок Individual Food Ration. Individual Food Ration. Перше, що я подумав, коли побачив цю упаковку, які молодці. Перевели 3 світовими мовами: українською, польською і англійською. О, ну тепер я точно розберусь, як це правильно їсти. Навіть, може, відчую турботу. Але коли я підношу пакет поближче на відстань своєї астигматичної близорукості, я бачу помилки. Таке відчуття, що Google Translate просив у них політичного притулку. І тут все переведено просто жесть. Наприклад, тут 2 обіди. Ланч, це по-польськи, потім обід і дінер. По-англійськи правильно, по-польськи, по-українськи неправильно. Далі мене, наприклад, цікавить відбілювач для напоїв у порошку з цукром. Ми що, щось будемо прати? Надіюсь, що всередині він не такий косячний, як ззовні. Вага цього сухпайка 1,9 кг. Меню номер 2. Калорійність 3891, що є не підсиленим звичайним пайком. Наприклад, шведському, який ми оглядали раніше, там було 4600, але там дуже багато всього солодкого. Тут дуже все цікаво. Написано, що є навіть зубна щітка, окрім навіть базового якогось розігрівача хімічного. Зараз будемо відкривати. Польща – це країна, яка живе за принципом «ми посваримось, але допоможемо» і бажано швидко. Населення близько 38 мільйонів чоловік. Якщо вірити статистиці, кожен другий поляк або їсть яблука, або їх вирощує. Польща в НАТО з 1999 року і входить до трійки країн, які найбільше підтримали Україну зброєю. Чисельність польської армії понад 190 тисяч військових, і Польща активно нарощує цю цифру, плануючи досягти 300 тисяч. Контрактник отримує приблизно 1100-1300 євро, а офіцери від 2000 євро і вище, залежно від звання і доплати. Так, перше, це зубна щітка. Я вам скажу, навіть начебто і не супер дешевих. Я б такої би чистив без зуби. Далі в нас базове. Ну після такої зубної щітки такі прибори для харчування. Ну от, воно все ламається. Ну це що це таке? Тут однозначно мінус. На пакеті написано, що ти маєш їсти на сніданок, на обід і на вечерю. Ну і плюс закуски. Але ми все зараз дістанемо, а потім будемо пробувати або по черзі, або так, як написано. Спочатку у нас йдуть галети. Так само, як в українському. 3 пачечки в добовому. На всі випадки життя. Можна ними і гвіздок забити, і з'їсти. Ну так, вони такі прям потужненькі. Кава, волога серветочка. Ще, що я хотів помітити, це те, що ззовні написано українська, англійська, польська, а всередині написано англійська і якась арабська. Для чого мене було обманювати? Я відчуваю себе обманути. Мене кинули. Мене обманули. І що ж це тепер таке? Ну, це якийсь напій енергетичний з цукром. 3 енергетичних напої. Плюс іде ще окремо какао на ранок. Паперові серветочки. Безполум'яний розігрівач. До речі, я знаю, що поляки дуже набожні. І я тут сподіваюся знайти записочку від якогось там папи римського або єпископа, що це все благословіння Бога. Їж з миром, брате мій. Далі, що це в нас? Apple Past. Тобто, все правильно. Поляки – найбільші імпортери в світі яблук. Якщо б тут би не було б яблук, я просто розчарувався в цьому пайку. Це просто було розчарування. А так, все добре. Персиковий мармелад. Спробуємо, чи він такий самий смачний, як джем, наприклад, абрикосовий в ЗСУшних пайках. Арахісовий крем. Тобто, і американцям буде що поїсти. Сіль в таких маленьких стіках. Що це таке? Щось злякався, подумав, що тут якась може бути ікра червона. Ну, було б дуже цікаво. Апіс пате інтенсо. Майже інцесто. Знизу написано, що це
Паштет зі свиної печінки. Спробуємо, чи смачно. Це, наприклад, в останньому, що ми пробували, а це був естонський сухпайок. Там був, ну, мабуть, один з найсмачніших паштетів, які я взагалі пробував. О, розігрівач. Це спиртовий, є хімічний, який просто безполум'яний. Ти можеш десь під себе його покласти, щоб не було з дрону видно. І є прям такий вже більш-менш цивільненький. Тут сірники йдуть, таблетки йдуть. І таку установочку можна зібрати. Це якщо в тебе є казанок, ти можеш поставити і підігріти. Ну, ми будемо цим користуватись. Далі в нас іде основна страва, тушкована курка. Тут вже переведено нашою мовою. Рідненькою, ненькою, українською. На інших я поки не зустрічав цього. І я можу нарешті вам сказати точно, що це курка і як її приготувати або на водяній бані, або в кастрюлю, в котелок. І це все підігрівається. Далі в нас, тут вже української немає, тому складніше. Я спочатку подумав, що це якесь сушене м'ясо, але ні. Це злаковий батончик. Він прям вакуумований, спресований. Мабуть, несмачний, як завжди. Зараз спробуємо. Ще одна сіль з перцем. Квасоля по-бретонськи. Чому я так зразу перевів? Тому що тут написано на українській. Це в нас кава, тобто їх вже 3. Цукор, теж їх 3. Apple паста, тобто вам одної мало. Де вона? Ось. Буде вам ще одна. Ну як же без яблук? І наостанок теж персиковий мармелад. Ось такий ось пайок поляків. Не знаю, чи я ним наїмся, тому що всього 2 основних страви, паштетик, куча енергетичних напоїв, і мармелади, і всякі пасти. Ну, якось цікаво. 3900 калорій, мабуть, вони знов-таки ж добивають його це все солодким. Ну, бо я щось... В українському все зрозуміло. У тебе є суп, в тебе є основна одна страва на обід, на ранок основна страва і на вечерю основна страва. Тут 2 основних страви. Зараз розберемось по той інструкції, яка була написана на пакеті. Розкладемо, ну і будемо це все споживати. Почали ми все розсортовувати, і тут виявилося певна така проблемка, що все, що тут написано, воно не має ніякого відношення до реальності. Наприклад, кави 3 стіка і всі на ранок. Далі, наприклад, 2 цих персикових мармелада теж на ранок. Написано, що 2 має бути паштета. 1 на закуску. Щось десь тут якийсь розводняк. Я навіть не знаю, чи є тут реально 3900 кілокалорій. Ну, дуже дивно, дуже дивно. І ще одне. В нашому українському є ложки на кожен прийом їжі Нацгвардії, якщо ви бачили раніше. Тут 1. І тут є момент, що ми готувалися до цього ролика, але він з самого початку пішов якось шкереберть. Забули стіл, не склалося, верталися додому 10 разів. І тепер я все ж таки ж не взяв ложку, ще одну, а та, що є, вона поломлена. Тому я буду намагатися їсти такою. Знаєте, в процесі виявилася ще одна штука, що під кожну страву, яку потрібно гріти, міг окремий розігрівач. І це дуже прикольно, це дуже класно, тому що навіть в американському був всього 1 розігрівач. Тут їх 2 під кожну страву. Тому ми зараз поставимо основні страви розігріватись і почнемо зі сніданку. Ох, йо-моє, що почало відбуватись? Ви подивіться, оце так реакція. Охренеть! Надувся. Навіть в американському такої потужної реакції не було. Зараз побачите цей, буде точно така ж сама історія. Добре, поки почнемо з сніданку. Мармеладик в нас. Відбілювач з цукром. Ну, блін, в мене двояке таке враження. Можливо, це все ж таки, щоб чистити зуби. Типу відбілювач. Але написано з цукром і in powder. Типу потужний. Все ж таки, думаю, це пити. Але тоді питання, з чим чистити зубною щіткою? Ви бачите. Кайф. Тоді спробуємо цей напій розвести та випити.
як завжди, обсипався білим порошочком. Добре, що не на носі. Воно на запах, як просто мука. Мармеладик сюди. І так як написано, що є солодке печиво, але його немає по факту, візьмемо до них крекер. А там точно всі крекери? Ні, от воно, солодке печиво. Я перепрошую. Вибачення перед поляками, тому що це я дурак. Дві однакові пачки. Одна це крекери, одна це солодке печиво. Тобто солодке печиво все ж йде. Класично не будемо робити. Витримо все ж таки руки серветочкою перед тим, як все пробувати. Бо я вже облизав брудні, тому ще раз облизувати я не хочу. Це якась антибактеріальна, до речі, дуже так пахне. Я навіть ніколи такого запаху і не чув. Дуже. Чимось евкаліптом нагадує. Запах евкаліпта. Заливаємо це біле варево. Воно щось тут булькає. Вилочка наша. Одна єдина. 2 розігрівача. Одні прибори. Круть. Просто круть. Так. Нагадує молоко. На вигляд. На смак зараз спробуємо. Таке відчуття, що це змішали сухе молоко з якимось кукурудзяним крахмалом. І вийшла ця байдовина. Щось такого. Ну, до нього візьмемо зразу солодку печеньку з нашим мармеладом. О, тут аж тече з нього. Ого. Смакота. Ну, а ця байдовина прям дуже дивна. Дуже дивна. Але написано потужна, тому я відчуваю цю потужність. Спробуємо потужне какао. Какао powder. Ну, може це пудра какао? Ну, мої знання англійського залишають бажати кращого. Дуже-дуже смачно. Це знаєте, як цей Несквік. Прям... Ой, я відчуваю, яке воно буде зараз солодке. Жалко, що воно всього одне. Тому що оператору моєму не дістанеться. Несквік. Але не солодкий на здивування. Ну, цукор йде окремо. Тому навіть прикольно. Можна і якимось диабетикам випити. Кава. Я пам'ятаю, сама смачна кава це була колумбійська. Колумбійська в норвезькому сухпайки, від якого валік просто ригав. Але кава там була дуже смачна. Потім наступна кава була смачна в шведському сухпайки. Спробуємо, яка тут. Так, зараз на пальчик. Така гірка. Ні, розчинна, ще й добре розчинна. І кава така насичена. Прям, я не скажу, що це колумбійська, але це прям достойно. Прям дуже достойно. Поки ми снідали, у нас вже розігрілись обід і вечеря. Я не знаю, що із них що, а ми спробуємо, мабуть, те, що поклали перше. Оце, мабуть, обід, і ми його спробуємо. Так, це обід. Запах такий, начебто це термальні води. Оу, і воно прям таке гаряче і тверде стало. Ну прям те, що потрібно. Тушкована курка. З чим вона тушкована? Біла квасоля. М'ясо птиці, цікаво, знов ж таки квасоля. Раз, квасоля, два. 2 квасолі. Ну, класично, як і в українців в ЗСУшних пайках. Багато квасолі. Але не знаю, ну навіщо? Ну, цілий день їсти одну квасолю. Ну це
Трошки знущання. Але пахне. Спочатку, знаєте, запах такий смачний, а потім внюхаєш, начебто це з каналізаційного люка. Оці випаровування. Ні. Бе. Але я це спробую заради вас. М'ясо хоча б видно. Ну, начебто воно не пропало. М'ясо прикольно. Тут ще горох плаває. І горох такий ранній, знаєте, як в стручках. Ти його їси, ну дуже така суміш, дуже дика. Ні, це типу, знаєте, коли ви не вмієте готувати, і ви щось просто у мами лежало всяких там горох, квасоля, ще якась фігня і курка, яку вона приготувала сама. І ви це все скинули і вирішили зробити рагу. Оце щось дуже подібне. Ні. Я не знаю, може це я такий, але дуже не зайшло. Оце блюдо не смачне. Це якесь щось недоварене, навіть оця сіль, якщо було в Нацгвардії, там посолив, попричив, ну трошки міняється. Тут, якщо я посолю, попричу, окей, але воно частина просто недоварена цього меню, тому це однозначно фу. Квасоля по-бретонськи. Там курка з квасолю, тут квасоля по-бретонськи. Різнообразя, просто вау. Вирішили довго не видумувати. І все, що в них було, це квасоля. Ну, надіюсь, серце стукає. Надіюсь, воно не зупиниться до кінця огляду. Квасоля по-бретонськи – це сардельки з квасолью. В такому соусі. Виглядає діка, де квасолька плаває разом з сарделькою. Це сарделька. Ну, сарделька смачна. Але ж знову ж таки. Відчуття, що це готувала якась дитина. І знову вона прочитала неправильний рецепт і все скинула докупи. Запах, до речі, нейтральний. Він схожий, начебто ви це зварили сардельки, воно вже постояло і запах оцієї води. Оце воно таке. На смак сардельки смачні, квасоля нейтральна. Це можна їсти. Можна. Те не можна було їсти, а це можна їсти. Спробуємо це заїсти крекером, може крекер допоможе в цій ситуації. А він, до речі, смачніший, ніж наша галетка. І м'якіший. Посолим, поперчим. Так, солька. Перчик. Ого, а перчик такий то прикольний. Не дішманський. Гарний такий. Прям начебто ви знаєте оцей. Зробили? Та це якийсь схоже на чай, а не на перець. Щоб ви розуміли, зараз я вже їм перець. Ні, це якийсь не перець. Я не знаю. Може це якесь машинне гівно, але це не перець. Нормальний перець би я так їсти не зміг би. Ну, воно стало солене і несмачне. А до цього було
більш-менш їстівне. Рухаємось далі по обіду, тому що ми спробували одну страву з обіду і одну з вечері. Ну, тому що вони розігріті були, щоб не чекати. І зараз тоді у нас лишається арахісовий крем на наші крекери. Це все, що в нас лишилось на обід. Ну, арахісовий крем, він, до речі, такий в них не густий. Але смачний. Американці б відгризли б мені руки за цей крем. Прям те, що потрібно. Десяточка. Ну, серветочки як серветочки. Виглядають прикольно, сухі серветочки. Потім буду срати цими сардельками і підтиратись. Тому переходимо до вечері, і останні в нас будуть закуски. Лишаються у нас на вечерю ось це і все. А чому так мало? Ну, закусочки ще зрозуміло, зараз ми їх сюди занесемо. Але щось, ну не знаю, маловато якось, дві основні страви, які б я не їв би. Ну ладно, якщо б я був би супер голодний, виходу просто б не було, але ну не знаю. Ну, до закусок ще ось цільнозерновий хлібець, паштетик. Почнемо з нього, бо це солодке. Ну, крекер не солодкий. З яблучною пастою. Вона, до речі, схожа на мило чомусь. Я спочатку подумав, що це ще мило туди поклали. Дивні поляки. Відкривається він дуже погано. Прям дуже непродумано, дуже погано. Горіхи, ізюм і злаки. Смачно, але солодке. Я не хотів їсти солодке. Спочатку хотів паштет спробувати. Ну, але ладно, я не переборчивий, тому можу і солодке їсти, і не солодке. Да, я вже... Ну це смакота. Тут без варіантів. Так само, як іспанський, так само, як естонський, не так само, як ЗСУшний курячий, хтось там ФОП, не робіть того. Але це пахне гарно. На смак зараз спробуємо. Одні прибори. 2 нагрівача, навіть плюс 1 ще сухий спирт і одні прибори. Ніжна текстура. Ну, заради цього я пробував весь цей пайок. Згоден. Уже хотів казати, яка гадність. Але цей паштет це просто божественно. Наостанок яблучна паста. Зараз намажемо на крекер. Щось вони відкриваються, правда, туго їхні оці і мармеладики, і це паста. А як назло, казав вже. Сьогодні не треба знімати, але мене заставили. Під дулом я знімаю зараз цей огляд без ножа, без нічого. Яблучна паста має бути дуже-дуже смачна. Ну, по суті, це мармелад. І, до речі, крекерів прям багато. Скільки тут їх? 8 штучок на прийом їжі. Ну, 8 солодких печенюжок і 16 виходить в загальному крекерів. Ні. Все ж таки поляки, вони такі хитро випендрені. Тому що на початку ти їси. Хочеш плакати? Зараз під кінець. Коли вже потрібно робити висновки, вони такі: на, тримай смачну їжу. І не плач. Мабуть, так у них і є. Щоб тобі вночі не було сумно і ти не хотів плакати під дощем. Ось такий він, польський сухпайок. Багато є питань. Наприклад, є зубна щітка, але пасти немає. Можливо, в них ця багнюка корисна, лікувальна. Ну, не так.
Можливо, це. Але не знаю. Це треба перевіряти. В коментарях напишіть, може в них окремо кожному видається зубний там порошок. І вони ним це все роблять. Без якби добового раціону. Але в цілому я, мабуть, би ним не наївся. Да, пару є смачних, є мармелад смачний, паста яблучна смачна, але всього дві основні страви. Вони були якраз то не смачні, але якщо б навіть я би їх з'їв, на добу є питаннячка, чому всього дві. Паштетом добивати ввечері. Але вона йде як закуска. Більшість людей і більше досліджень показує те, що потрібно найбільше з'їдати на сніданок. А тут навпаки, на сніданок майже нічого немає. І потім обід, вечеря, точно така ж сама, як обід, і плюс якісь закуски. Думаю, закуски ти не будеш ними снідати. А будеш їх десь впродовж дня їсти. Тому це дуже дивно. Такий ось огляд. Вирішуйте самі. Класний він, не класний. Чи потрібно писати жалобу на польське консульство за такий, або похвальбу за те, що в них такий класний пайок. А ми будемо рухатись далі. Будемо дивитися інші сухпайки. Напишіть, які ви хочете, щоб ми розглянули. І ми це зробимо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І побачимось в наступному ролику. Фу, сухий, розігрів, неначе немитий пісю. Це вже малося йти і почати розбирати, що забрати з собою. Бо я все не викидаю, точніше, я взагалі не мусорю, ми його просто в смітник викидуємо. Але дещо я лишаю для себе. І спочатку подумав, що все це зубна паста, але ні, це ще в комплекті йдуть таблетки для очищення води. Ну і все. Пасти точно немає. І 1, 2, 3, 4, 5, 6 таблеток для розпалювача. Пише? Або отак от. Для котиків висипав ці дві квасолі. Щоб ви розуміли, це одна квасоля, ось вона, отакий має колір. А це ось інша квасоля. Тобто, ну, по консистенції вони взагалі не відрізняються. Все сьогодні показує, що ролик не треба. Туди йди, будь ласка.